У ретро-трамваї їздили актори Житомиром та анонсували новий дитячий театральний сезон. Вже в суботу, 15 вересня, в Житомирському музично-драматичному театрі імені Кочерги покажуть «Алісу в країні чудес». 15-го числа до нас на казку «Аліса в країні чудес». Приходьте, ми вас всіх вітаємо і чекаємо. Мамма мія, як я запічую. Це казка «Аліса в країні чудес». Режисер Петро Абраменко. Шахи – це мистецтво. О, ні, шановний, шахи – це прагматизм. Чіткий, холодний розрахунок. Ця суперечка одинична поміж нами. Сьогодні нам сперечатися не час. Ювілейний 75-й театральний сезон чекає нас. Щиро та сердечно вас запрошуємо на казку «Муха-цокотуха». Прошу вас, усі приходьте, я вас чаєм пригощу. Наша муха-цокотуха іменинниця! Головний автор в цьому році іменинник! Режисер вистави Ірина Антонюк. Так, це перша моя вистава. Перша спроба бути режисером, тому муха Леночка була з першого дня. Ну і Макс теж. Це актери, от уже сказки 6 років, і вона з великим успіхом продовжує жити в нашому театрі. Я так думаю, що буде продовжувати. Дуже легка казка, зроблена у жанрі фестиваль, такий карнавал. Але це дуже важка казка, тому що вона... Крім того, що вона емоційна, вона насичена хореографією. Вітаю, вітаю всіх вас! Дозвольте запросити вас на бал. Так-так, на справжнісінький королівський бал. Обожнюю бали. А ви? А ви жодного разу не були? Тоді 20 жовтня прошу вас на виставу «Попелюшка». Всім привіт! Ми з веселенької казки троє поросят! Ніф-ніф, нуф-нуф і наф-наф з нетерпінням чекають на зустріч саме з вами! Да. Вірні друзі! Заходьте! Завжди їжа в позі! Я Василина Пиваємо! А я Василем Їдайло! Разом із казки «Летючий корабель»! Готують драмтеатрі і новеньку казку, яку глядачам представлять взимку. Секретів режисер Петро Авраменко поки не розкриває. Нова казка, ми її готуємо. Зараз ми назву тримаємо в величезному секреті, тому що кожна казка – це має бути щось цікаве, секретне і магічне. Тому казка буде цікава, весела, динамічна, магічна і секретна. Всіх запрошуємо на цю секретну казку. Так, да, це казка буде на новий рік. Ніна Томчук, Лада Швенко, телеканал СК1.